Децентралізація, декомунізація, а тепер дематюкізація. Депутати взялися протидіяти лихослів'ю. Скажи пакету «ні», як світ прожив день без поліетилену. Дивовижний Львів. Що знайшли археологи на місці фонтану Кульбаба? Це новини. Говоримо про найважливіше. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Життю дітей, постраждалих від вибуху гранати на Дніпропетровщині, ніщо не загрожує. Про це журналістам повідомили медики. Ввечері старшого хлопчика, якому 16 років, відімкнули від апарату штучної вентиляції легенів. І тепер підліток дихає самостійно. Він та інший 5-річний хлопчик найбільше постраждали під час вибуху. Обох зрешетило осколками гранати. І ще 4 потерпілих також лишаються в лікарні. Їх усіх прооперували. Нагадаю, вибух стався в понеділок ввечері на дитячому майданчику в селі Пашина Балка за кілька кілометрів від Дніпра. Діти знайшли боєприпас і вирішили з ним побавитися. Зараз вилучено направлено для проведення експертизи і вже для того, щоб ми остаточно встановили, що саме вибухнуло. Першочергові слідчі дії направлено на те, щоб встановити, звідки у вказаному селищі міг виявитися цей боєприпас. Україна повністю підтримує політико-дипломатичний шлях врегулювання конфлікту на Донбасі. Про це Володимир Зеленський заявив під час зустрічі зі спецпредставником США Куртом Волкером у Канаді. Мовляв, свідчення цього – перезапуск мінського процесу. Щоправда, з боку підконтрольних Росії самопроголошених республік доброї волі поки що немає. Вони не підтримали запропоноване хлібне перемир'я, продовжують обстріли і обмежують роботу ОБСЄ, наголосив Зеленський. Він додав, що на відновлення зруйнованої інфраструктури Донеччини і Луганщини потрібно понад 10 мільярдів євро і запросив іноземних інвесторів на форум до Маріуполя. Візит президента до Канади триває. Напередодні він мав зустрічі з канадським прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Про неї і не тільки Дмитро Анопченко. Новому президенту України Трюдо приділив майже 2 години для розмови віч-навіч. Про що саме говорили? Політики розповіли, що не закінчили перемовини. Кажуть, багато часу приділили ситуації на Сході. Впевнений, що ми досягнемо реального прогресу тільки політико-дипломатичним шляхом. І врешті-решт змусимо Росію припинити ескалацію, встановити стале припинення вогню, забезпечити розведення сил та звільнення всіх наших українських полонених. Аби посилити Україну і попередити подальшу ескалацію конфлікту, обговорювали військову підтримку. Україна вже зараз у списку тих країн, яким ми можемо постачати зброю. Вже зараз є інвестиції канадських компаній у фабрику в Україні, де вироблятимуть озброєння. І ми будемо продовжувати політику, яка гарантуватиме, що Україна отримуватиме підтримку, яка їй потрібна. І це я не тільки про навчання кажу. Безвізовий режим з Україною, ідею якого підтримує багато парламентаріїв і у самій Канаді, теж не обійшли. Це поки мрія, але поговоривши з Трюдо, Зеленський каже, мрія реальна. І перший крок до цього – угода, яку підпишуть найближчим часом, про мобільність молоді. Мені б дуже хотілося, щоб українська молодь могла отримувати тут знання і досвід. Зараз це не так просто зробити. Отримати канадську візу, ви знаєте, так само складно, як дістати квитки на матч НХЛ. Насправді, я розумію побоювання канадської сторони у питання спрощення отримання візи, але, думаю, ми знайдемо правильне рішення і зможемо гарантувати повернення нашої молоді додому. Меседжі, озвучені Трюдо, дозволяють зрозуміти, Канада залишається найбільшим союзником України. Її демонструється публічно, причому із розмахом, який може бути тільки тут. Коли на сьогоднішній вечір символ міста, знамениту телевежу у Торонто, розфарбували синім і жовтим. Із Канади Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін. Новини телеканал Інтер. І знову до України. Доки одні депутати 4-й тиждень намагаються вийти на фінальне голосування за виборчий кодекс, інші реєструють нові і нові законопроекти. Останнє, що сколихнув монотонне життя парламенту – закон про дематюкацію. Хто, як і навіщо хоче заборонити нецензурно лаятись, Ксенія Барвіненко розпитувала. Децентралізація, декомунізація, а тепер і дематюкація. Тема дня в парламенті – законопроект про протидію лихослів'ю.
Автори пропонують заборонити вживати нецензурні слова в публічному просторі та цитувати їх у ЗМІ. Хоча такі заборони вже прописані в низці українських законів. Це найбільш актуальний законопроект, який більше всього потрібен сьогодні українцям. Тільки цей законопроект треба зараз розглядати. Тому думаю, що треба виборчий кодекс перестати розглядати і вернутися до цього питання. Взагалі запитувати у співавтора цієї глибинної законодавчої ініціативи. Воно то смішно, але насправді сумно, бо коли люди дивляться на таку от, я навіть не назвуся сказати це терміном, законотворчу діяльність, отак от, знаєте, знецінюється парламент. А от деякі нардепи пропонують популяризувати українську лайку. Умовники, до речі, закликали українських громадян матюкатися українською, тому що насправді ж ті матюки, які в українській мові застосовуються, вони або російського, або тюркського походження. І є цілий словник, який, от коли я працювала на телебаченні, наші літредактори дуже популяризували і казали, що не можна казати оце слово, а треба його заміняти українським відповідником таким-то. А втім, у залі за три десятки депутатів продовжують монотонний розгляд виборчого кодексу. Ми йдемо по тій процедурі, яка є, і ми сподіваємося, що до кінця наступного тижня поправки будуть розглянуті. Ми йдемо по повній процедурі, і відповідно, якщо будемо йти в тому темпі, в якому зараз, то є шанс розглянути. А що ж робити з прогульниками, які замість роботи над поправками активно готуються до виборів або ж просто не приходять до парламенту? У нардепів відповідь одна – не голосувати за таких. Якщо депутат не має поваги до виборців, якщо депутат ігнорує їх запит на те, щоб він працював в сесійному залі, не ходить на роботу, то треба тільки не переобирати такого депутата. А між розмовами та жартами про лайку розгляд виборчого кодексу перетнув екватор. Нардепи пройшли майже 2800 поправок із понад 4500. Ксенія Барвіненко, Вадим Ривун, Вадим Свиридонов. Новини. Телеканал «Інтер». Лідери Євросоюзу після триденного саміту марафону нарешті визначились, хто очолить євроінституції. Провідні крісла отримали Німеччина, Франція, Італія, Іспанія та Бельгія. Хто ці політики і чого від них очікувати Україні, розкаже Олена Абрамович. Лідери Євросоюзу нарешті дійшли згоди в розподілі основних посад. Хоч і не такої, як планували від початку. Без пріоритету для головних кандидатів від партій, які набрали більшість голосів. Я була прихильницею принципу головного кандидата і зробила все, що могла, подекуди навіть йшла на конфлікти із своїми колегами в Європейській народній партії, щоб знайти справедливе рішення для Франца Тіммерманса і Манфреда Вебера. Цього не вдалося досягти з багатьох причин. Тіммермансу та Веберу пообіцяли високі посади віце-президентів. Тим часом на головне крісло президента Єврокомісії, яке обіймав Жан-Клод Юнкер, погодили міністра оборони Німеччини Урсулу фон дер Ляєн. Їй 60, має 7 дітей, народилась у Бельгії, жила в Великій Британії та США. Це перша жінка, яка очолила оборонне відомство Німеччини. І тепер, якщо її затвердить Європарламент, стане першою жінкою на посаді президента Єврокомісії. Урсула фон дер Ляєн та Чарльз Мішель – істинні європейці. Останній стане президентом Ради Євросоюзу, який належить і до Єврозони, і до Шенгенської зони. Це дозволить йому висунути амбіційні формати. Чарльз Мішель – бельгійський міністр закордонних справ. Замінить Дональда Туска. Він і Урсула фон дер Ляєн підтримують санкції проти Росії, проте водночас виступають за діалог з Москвою. Більше того, фон дер Ляєн не бачить потреби у військовій присутності НАТО в Польщі, Латвії, Литві та Естонії. Її ефективність на посаді міністра оборони в Німеччині широко критикували, тож поки що гарантій, що цю кандидатуру затвердить Європарламент, немає. На місце верховної представниці ЄС Федеріки Могеріні пропонують міністра закордонних справ Іспанії Жозепа Бореля. Жозеп Борель, як міністр закордонних справ і колишній президент Європейського парламенту, буде сильним представником і захисником інтересів та цінностей Європейського Союзу у світі. Крістін Лагард з її досвідом на посаді директора-розпорядника Міжнародного валютного фонду стане хорошим президентом Європейського центрального банку.
Тож чотири ключові посади обіймуть двоє жінок і двоє чоловіків. Щоправда, кандидатів, які посядуть позиції в Єврокомісії, має ще затвердити Європарламент. А от президента Європейського парламенту вже на свій розсуд обирали євродепутати. На цій посаді вони затвердили свого колегу та колишнього журналіста, італійця Давида Марію Сассолі. З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейський бюро телеканалу «Інтер». Перші дні роботи нового складу Європейського парламенту вже відзначили з протестами. Кому і що не подобається, розповість Світлана Чернецька. Свою роботу Європейський парламент розпочинає з класики. Це «Ода радості» – офіційний гімн Євросоюзу. А ось так його слухають британські депутати з партії Брекзиту, розвернувшись спинами. Ці політики на чолі з Найджелом Фараджем виступають за розлучення з Європою. І в такий спосіб показують своє ставлення до неї. Напрошується запитання, навіщо ж вони сюди балотувалися. Утім, колеги британців лише посміялися з їхньої витівки. Можливо, вони просто не люблять Бетховена. Втім, депутати з партії Брекзиту недовго гратимуть на нервах колег. Їм доведеться покинути Європарламент, щойно Британія вийде з ЄС. А це має відбутися вже в жовтні. Ще один протест влаштували іспанці, щоправда, не в залі, а під стінами будівлі. Сотні каталонців закликали Європарламент впустити на засідання трьох їхніх лідерів. На жаль, деяким обраним євродепутатам заборонили доступ до цієї будівлі. Це троє представників народу Каталонії. Ця інституція має стати на захист демократії та прав людей. Інакше довіра до неї буде підірвана. Наразі один з каталонських лідерів Оріол Жункерас за ґратами, а ще двоє – Карлос Пучдемон та Тоні Комін – переховуються від іспанської влади через звинувачення в сепаратизмі. Тому й не змогли отримати свої мандати в Мадриді. За кілька тисяч метрів звідси перебувають чесно обрані депутати до Європарламенту. Це жахливо, що вони не можуть сюди потрапити через страх бути арештованими. Через це мені соромно бути громадянином Франції. Втім, не протестами єдиними. 21-річна студентка з Данії встановила рекорд як наймолодша депутатка в історії Європарламенту. І загалом кількість жінок у цій інституції зросла до 40%. Це на 3% більше, ніж у попередньому скликанні. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Масові безлади в Ізраїлі. Вихідці з Ефіопії вийшли на протести, блокували рух головними автомагістралями і влаштували погроми. У сутичках постраждали кілька десят поліцейських. Приводом до виступів Ефіопії стало вбивство одного з земляків. Поліцейські застрелили юнака, коли той на підпитку накинувся на правоохоронців. Це обурило ефіопську громаду, яка нараховує майже 130 тисяч людей. У ситуацію мусило втрутитися найвище керівництво країни. Ми всі у жалобі через цю смерть і співчуваємо родині загиблого. І усій ефіопській громаді. Так, є проблема, але вона буде розв'язана, ми працюємо над цим. Але я прошу вас припинити блокування дороги. Ми нація закону і ми не терпітимемо блокування. Я прошу вас, давайте вирішувати проблеми разом. Дніпропетровщиною пронісся ураган. Негода вирувала в області кілька годин. У Кривому Розі випав град. Сильні пориви вітру виривали дерева з корінням. Рятувальники нарахували 80 повалених стовбурів. У місті частково знеструмлені цілі райони. Аварійники тимчасово відімкнули газ. А в місцевому супермаркеті вода стікала просто на голови покупців. Усі служби перевели у посилений режим роботи. Зачепило і Дніпро. Серед місця величезне дерево впало на зупинку. Відомо про трьох постраждалих. Повалені дерева паралізували рух на кількох вулицях. Шквальний вітер з дощем напередодні пронісся й Буковиною, а в райцентрі Хотин і прилеглих селах позривало дахи і повалило дерева. Ураган пошкодив десятки опор високовольтних ліній електропередач, зруйнував паркани. До ліквідації наслідків негоди залучили всі місцеві ремонтні бригади. Наразі служби працюють над відновленням електропостачання. На Харківщині під час навчальних польотів упав тренувальний військовий літак. Інцидент стався в селі Западне Дворічанського району. За штурвалом Л-39 був курсант Харківського національного університету повітряних сил. За попередніми даними, в небі у машини відмовив двигун. Пілот встиг катапультуватися, його ушпиталили у шоковому стані. Літак після падіння загорівся. Причина аварії з'ясовує спеціальна комісія.
У Харкові обкидали яйцями кандидата в народні депутати. Це сталося після запису теледебатів Дмитра Святаша і Костянтина Немічева. Обидва балотуються по одному округу. Коли кандидати вийшли з телестудії, на Святаша вже чекали з яйцями і зеленкою. А ще побили вікна і порізали колеса автомобіля, на якому приїхали його прихильники. Скорее всего, это связано с моей политической деятельностью, то, что он представляет праворадикальный националистический национальный корпус. Я оппозиционную платформу «За життя». Это акция устрашения. Вот. До меня до этого доходили слухи, что будут подобные акции, когда я буду ходить по району. Вот. Меня, то есть для того, чтобы помешать мне встретиться с избирателями. Війна та мир, комунальні тарифи, низькі пенсії, поверхові реформи – це те, що непокоїть жителів Луганщини. Про свої проблеми вони розповіли лідеру партії «Опозиційна платформа за життя». Робоча поїздка Юрія Бойко на Луганщину починається із зустрічі з робочим колективом Рубіжанського картонно-тарного комбінату. Нині підприємство опинилось у скрутному становищі, втративши 50% експорту. Прийняли санкції проти Росії, Росія прийняла санкції проти нас в ответ. И что получилось? И предприятия, такие как вы, лишились выхода. А при этом мы продаем в Россию, как страна, товаров на 3,5 миллиарда долларов, а покупаем на 7,5 миллиарда. Питання, які непокоять людей, різні, але насамперед війна на Донбасі. Рада прийняла, да, порвану. А потом год прошел, как-то все забылось, а он до сих пор остался. И никто этот вопрос не понимает. Самый большой цинизм и преступление уходящей власти – то, что они воровали на войне. Когда стало ясно, что военный сбор тоже идет не армии, не солдатам, а идет, в общем-то, на карман, как говорится, естественно, в новом парламенте мы его отменим сразу. Далі розмова з викладачами та студентами евакуйованого Луганського медуніверситету та зустрічі з рубіжанцями на міській площі. Зарплати маленькі, дуже багато за комунальне ми платимо. Тому хотілося б, звісно, краще. Хоча б, щоб тарифи трохи менші були. До того ж, у Лисичанську поклали квіти біля меморіалу загиблим воїнам. Далі спілкування з місцевими жителями. Ми будемо продовжувати прямі переговори с непризнанными республиками, потому что мы должны договариваться и завершить это все мирным договором, восстановлением территориальной целостности нашей страны, возвратом этих территорий и людей в Украину. И мы для этого делаем все и будем делать. У Сєвєродонецьку серед іншого обговорювали відродження вугільної галузі. А завтра співголова опозиційної платформи «За життя» відвідає населені пункти, розташовані на самій лінії фронту. Юлія Жешко, новини, телеканал «Інтер». Сьогодні весь світ відзначає Міжнародний день відмови від поліетиленових пакетів, аби привернути увагу до катастрофічного забруднення планети пластиком. За даними ООН, щороку у світі використовують 5 трильйонів поліетиленових торбинок. При цьому 8 мільйонів тонн пластику щорічно потрапляє до океану, через що гинуть тисячі тварин. Наразі повністю відмовилися від використання пластикових пакетів 68 країн. І ще 53 запровадили часткову заборону або податок на деякі поліетиленові вироби. А найжорсткіше карають, не повірите, у Кенії. Там за використання пакета можна загриміти за грати на 4 роки або сплатити 40 тисяч доларів штрафу. Цьогоріч день без поліетиленових пакетів відзначає і Україна. У столиці зранку влаштували акцію. Люди на каяках патрулювали Дніпро і збирали сміття. А в деяких супермаркетах з торгових залів повністю зникли всі пластикові пакети. Катерина Сривкова розкаже більше. Каяк, весло та коробка для сміття – таке незвичне екіпірування в усіх, хто йде на воду. Многие люди даже наклониться не могут, да, для того, чтобы поднять то, что они бросили. Им тоже как бы неудобно. Поэтому это не вопрос удобности, это вопрос именно осознанности населения. Это люди говорят про экологичность, про прибирание, но мало кто это делает. Поэтому это как раз такая акция, которая практична, чтобы навчити і допомогти людям саме щось робити, не просто говорити. До акції долучилися майже 400 людей. Патрулювали Дніпро у пошуках сміття і знайшли чимало. Тут бутилки, банки, пластмасові.
Активісти здійснили 8 запливів Дніпром. Загалом назбирали кілька вантажівок непотребу. Не лишились осторонь і деякі столичні супермаркети. На цей день повністю відмовилися від пластикових пакетів та одноразових рукавичок. Скупитися у супермаркеті і при цьому обійтися без поліетилену цілком реально. На заміну звичайних пакетів тут пропонують ось такі паперові. А під час зважування етикетки можна наклеювати прямо на товар. Зазвичай такий супермаркет щодня використовує майже 20 тисяч одноразових пакетів. Розкладається такий непотріб більш ніж 200 років. Та й тоді, як вважають деякі науковці, поліетилен не зникає остаточно. Найгірше те, що вони з часом стають мікропластиком, потрапляють у нашу їжу, повітря, в наш організм, да, через воду, яку ми п'ємо. Проте у деяких відділах повністю відмовитися від пластику поки що не вдалося. Поки не знайдена альтернатива в деяких відділах, це, наприклад, м'ясна продукція, вісова і риба, тому що бумага там, к сожалению, не підходить. І також ще не знайдена альтернатива для сипучих – це сахар, гречка, мука. Люди ініціативу підтримали, навіть усупереч звичкам. Незвично те, що не можна зав'язати, тому що на касі вона буде випадати. Так удобно. Як в Європі. За словами керівників магазину, щоб відмовитися від використання пластикових пакетів не лише на один день, а назавжди, необхідно кілька років. Проте, запевняють, це цілком можливо. Катерина Сривкова, Володимир Самченко, новини телеканал Інтер. Старовинний Львів дивує історією. У самісінькому центрі міста археологи розкопали цілий костел – храм католицької церкви. Наймовірніше, споруда належала монахам. Коли і де можна побачити унікальну знахідку, розкаже наша львівська кореспондентка Христина Гашенко. Львів, площа Галицька, на місці старого, добре знаного фонтану Кульбаба міськрада вирішила встановити сучасну так звану суху водойму. Коли почали демонтаж, під товстим шаром землі виявили костел 16 століття. Він зовсім маленький у вигляді такої каплички. Тобто ми знаємо, що там щось під землею є. І цей костелик зображений недалеко від Галицької брами. Неподалік мурів костелу науковці натрапили на людські останки – 4 черепи та кістки. Припускають, тут був невеличкий цвинтар, де ховали священиків чи монахів. Але у 18 столітті кладовище разом з костелом тодішня австрійська влада розібрала. От маємо контур орієнтовно ями, де є перепоховані останки, які були порушені в кінці 18 століття при розбиранні храму. Наразі археологи розкопали лише східну частину споруди. Решта, підозрюють, може бути під сусідніми будівлями. Зокрема, під одним із навчальних корпусів університету «Львівська політехніка». В певних місцях, можливо, вдасться простежити цей фундамент і подивитися на цю планувальну структуру костелу. У Львівській міськраді припускають, після такої знахідки від ідеї сухого фонтану можуть відмовитися. Що тут встановлять, вирішуватимуть спільно з науковцями. Є багато людей-прихильників. Власне, тої Кульбаби. Є також люди, котрі вважають, що повинна бути повернена Світізянка, тобто фонтан, який був перед війною тут. Очевидно, знайдуться ті, хто буде казати, давайте будемо експонувати фундаменти храму. Самі ж львів'яни неабияк зацікавилися новою знахідкою. Історію треба знати свою, тому хто не знає історії, це не знає майбутнього. Я думаю, всі ці речі треба досліджувати і знати їх ціну. Досліджувати знайдені останки беруться антропологи. Вони з'ясують, хто саме був похований в середмісті Львова. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини телеканал Інтер, Львів. Стежками Карлсона в історичному районі Стокгольма на острові Риддерхольмен проводять екскурсії дахами. Організатори кажуть, найкраще побачити всі краєвиди міста можна саме з височини. Кожному туристові видають шолом і спеціальне спорядження. Ну а тим, хто боїться висоти, радять від такого задоволення відмовитися. Мені сподобалося. Навіть не очікувала, що згори відкривається така панорама – мости, церкви, будівлі. Для багатьох наших екскурсій це відкриття, адже більшість будівель у Стокгольмі низькі, до того ж оточені водою. Тому справді серед містя усе видно, мов на долоні. І на цю годину у мене все. Дякую вам за увагу і прощаюся до завтра. Гарного вечора.